Друзі, всім привіт! Мене звати Кейт Соул, і ми з радістю для вас сьогодні виступимо у квартирнику на Суспільному. І моя перша пісня має назву «З неба дощем». Носиш, наче сонце, у долонях мене в своїх думках. Ти не прочитаєш це на моїх скронях, о, я твоя. По тілу знову струмом тисячі розрядів, може, досі так не було, чи ти просто ще не падав, як я. Дощем, сонце вогнем, буду твоя, або нічия. З неба дощем, до тебе сонце вогнем, буду твоя, або нічия. Хотіла під прицілом твого тіла, але ще не час. Мушу визнавати, не цінуєм, як не втратим, все світ буде за нас. З неба дощем, сонце вогнем, буду твоя, або нічия. З неба дощем, до тебе сонце. Дякую. Мене звуть Катерина Коваленко, і мій творчий псевдонім Кейт Соул. Я пишу пісні. Часто я чула в свою адресу, що ой, які душевні пісні, яка душа, яка душевна музика. І от так воно народилося, Кейт Соул, що в перекладі з англійської дуже просто. Катя, душа, душевна музика. Свою музику я характеризую як наївний поп, але інтелектуальний. Мою музику також називають як інді, поп. Це означає індепендент, тобто незалежний. Це в першу чергу те, що я несу, те, що я являю собою, і те, що я хочу сказати. Творче збудження і творчий заряд, ну він абсолютно в усьому. Він в житті, він в повсякденні, він в людях, він в емоціях, в подіях, на жаль. І от за останній час було створено дуже багато пісень воєнної тематики. І вона також мала мати кудись вихід, тому я це все сформувала в такий міні-альбом, де входить туди 5 пісень, написаних під час уже війни. Вони всі на одну тему, просто вони покривають різний стан і показують різні емоції. Наступна пісня має назву «Дайте жити без війни», і вона була написана за 2 тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кажуть, голуб на вікні, передвісник біди, ти якщо можеш, милий, милий,
чи вистачає тобі сили там, мій добрий друг, давай пришлю тобі вітрила, ти повернеш сюди. Ще багато тон патронів, віриш, що це допоможе всім лишитися в живих, нам всім лишитися. Навіть в темні часи, під час війни, музика дарує світло. Пісня «Серце героя», я вважаю, що це, напевно, що на даний момент найкраща пісня, написана мною. Того, що вона про вдячність захиснику нашому чи захисниці. Там, насправді, така історія була написання цієї пісні. Я дивилась просто інтерв'ю жінки, яка тікала з-під обстрілів з Бучі, здається, чи з Ірпеня, зараз не пригадаю. І вона от розповідає, і мене ця фраза просто, знаєте, на повал вбила, коли вона каже: ми біжимо, ми хаотично тікаємо, воно прилітає просто отак. Ми розуміємо, що зараз в будь-яку секунду це може стати останньою хвилиною нашого життя. І цей хлопець, каже молодий, йому від сили, каже, 20 років. Хіба він сам жити не хоче? Хіба ж він не хоче? А він, каже, мене молодою рукою прикриває собою. І в мене просто мурашки, і в мене зразу, я розумію, що все, оце вже приспів. Я просто беру листок і пишу: молодою рукою закриває собою, давно не молоду вже, бо таке серце героя. А наступна пісня називається «Серце героя», і вона увійшла у мій міні-альбом, який написаний за період війни, і стала основним синглом. Сочений болен,
своє життя, за красуню дружину, за твоє дитя. Дякую. Волонтерською діяльністю я займаюся давно, з 14-го року. Ми підтримували наших хлопців і були на Майдані. Часто виступаємо для військових, для волонтерів. І зараз також ми недавно робили великий сольний концерт, де ми мистецька сотня «Гайдамаки» зібрали кошти для наших хлопців ЗСУ і придбали авто. Ми раді, що ми можемо бути корисними. Цією музикою і цим мистецтвом ми також наближаємо нашу перемогу, бо ми збираємо кошти, ми підтримуємо дух так само військових. Наступна пісня має таку цікаву назву «Ліки від всіх ліків». Thank you.
говориш ти свій є. Точно світ його відхопить. Дякуємо. У мене музичної освіти немає. У мене вища освіта, я філолог-перекладач англійської мови. Так. Але завжди з музикою, от я завжди з музикою. Я займаюся музикою насправді не з маличку, а з 16 років, що є вже по стандартам якимось, можливо, пізно, так? Я була в різних формаціях, у різних гуртах, в різних стилях. Це був і рок такий потужний, і це була R&B-музика, і... Це була також інді-музика англомовна. Але на якомусь етапі я зрозуміла, що я не хочу гуртів, я не хочу, як це сказати, бути в складі там якоїсь формації, я хочу бути собою. На жаль, з такою музикою невеликі шанси потрапити на радіо чи телебачення, тому що потрібно бути в течії, можливо, оформлювати свою музику так, як зараз потребує того час і радіо. Але мені здається, що зараз люди і музиканти настільки хочуть відрізнятися, що в результаті всі дуже сильно якраз таки і схожі. А наступна пісня має назву «Хіба важливо?» і вона написана на вірш нашої прекрасної хмельницької поетеси, яку звуть Анастасія Сем. Може, для когось я просто жінка з пустотою душі та очах. Та головне, що для тебе я зірка з макіяжем чи без у піжамних штанах. Хіба важливо посивіла ти чи ні? І чи змінились твої коси? Маленький онук.
Дякуємо. Я великий фанат поезії. Музика проста, є слово, є мелодія, є емоція, прозора і проста. І останнім часом я також задумуюсь, що мені не цікаво струйовість, типу, от, бути в тренді, бути з басами, бути з крутими аранжуваннями, які на радіо лунають. Мені просто цікаво от акустика і саме перше джерело, коли пісня була написана, це просто ти і інструмент, ти і гітара, і все. Вже потім, звичайно, додаються якісь легенькі елементи, там, перкусія, клавіша, гітара, все. І емоція. Я зрозуміла, що я тоді йду в правильному напрямку. І я буду йти далі. А наступна пісня має назву «Сміється, коли їй добре», і вона про найпотужніше, найсильніше почуття чоловіка до жінки, і написана на вірш Дмитра, поета з міста Львів. Дякую. Друзі, а зараз хочу вам представити музикантів, які сьогодні зі мною грали цей прекрасний квартирник на Суспільному. Це Владислав Толордава, труба, Артур Ленівенко, клавіші, Слава Шиндер, кахон і Олексій Копилов, гітара. Ну і я, Кейт Соул, дякую.
А зараз хочу подякувати усій команді Суспільного мовника і, зокрема, Хмельницькій філії за таку можливість бути почутими і донести своє мистецтво і свою творчість на більш широкий загал. Дякуємо вам.